Мій законопроект 6762 про прозорість медіа-власності, який лежить в парламенті вже не знати скільки. Ми всі обурювалися тому, як один з наших колег виступав і звинувачував Сенцова і інших політичних в'язнів. Обурення минуло, всі забули. Щоб цього не було, ми маємо зробити прозору власність і прозоре фінансування медіа. Щоб і ми, і суспільство знали, хто є реальним власником, хто реально платить за всі ці збиткові медіа і з яких грошей. Тоді нашим суспільством не будуть маніпулювати такі горе-власники, і тоді ми захистимо свою національну безпеку. Сьогодні в контексті президентських виборів нам надзвичайно важливо сьогодні розуміти, хто володіє медіа, які будуть мати ключове значення для от результатів цих виборів. Курсує, наприклад, інформація в засобах масової інформації про те, що достатньо одіозний політик Віктор Медведчук купив там деякі телеканали, інформаційні телеканали, достатньо впливові телеканали. Треба мати можливість перевірити цю інформацію детально. І тому такі зміни, вони є надзвичайно важливими, і я думаю, що вони є однозначно на часі.